Світовий ринок реклами ще не відчув наслідків глобальної кризи 2008-го. Так вважають найбільші гравці цієї індустрії. Вони прогнозують, що збитки через економічний спад стануть помітними лише наступного року. Зараз тенденції на ринку реклами змінюються, а це може призвести до скорочення прибутків. Ще два роки тому усе оберталося навколо Сполучених Штатів. Нині гравці дивляться у бік Китаю та Індії. Утім, як стверджують працівники цієї індустрії, телереклама досі залишається рушійною силою торгівлі. Саме такі ролики мають найбільший вплив на потенційних клієнтів. Уже 6 років поспіль вплив телевізійної реклами на покупців зростає. Багато хто прогнозує, що скоро все зміниться і лідеруватиме інтернет. Однак цього не станеться, ще принаймні протягом наступного 5-ліття. Український же ринок реклами розвивається бурхливо, як ніколи. За підрахунками фахівців, до кінця наступного року його обсяг зросте у кілька разів, адже держава готується до проведення Євро-2012.